8:45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Доброго ранку. За минулу добу на фронті один український військовий поранений, ще одного пораненого маємо вже сьогодні зранку. Ворог накрив вогнем 12 населених пунктів. Яка ситуація на передовій? Детальніше розповість наш кореспондент Володимир Михайлов. Він з нами наживо. Володю, вітаю, вам слово. Настю, вітаю. Міномети 120-го калібру і бої за хутір Вільний на Луганщині. Околиці 12 населених пунктів на Донбасі опинилися під обстрілами бойовиків. 120-й калібр російські наміці застосували по оборонцях Водяного на Приазов'ї. Тричі за минулу добу точилися бої навколо хутора Вільний. Один армієць зазнав поранення. За даними розвідки, у ворога троє бойовиків знищено. Если неожиданно выскочит бронированная техника, прорвется. У нас есть вот досвідчені гранатометники с большим опытом. У нас есть запас, вот посмотрите, гостинцев, так сказать. И вдоль, это тут как по прямой, вся техника, любая вражеская, будет остановлена. Тим часом безпілотник ОБСЄ далекого радіусу дії в окупованій частині Донбасу виявив зенітно-ракетний комплекс «ОСА». За оцінкою спостерігачів, у ЗРК працював двигун. Сам комплекс функціонував біля населеного пункту Житинко неподалік кордону з Росією. Саме там ОБСЄ нещодавно фіксували колони техніки, які заїжджали в Україну та виїжджали з неї. А одна військовий об'єкт неподалік окупованого Алчевська, двоє збройних бойовиків в патруль ОБСЄ не пропустили. Все через те, що спостерігачі питали, чи є на об'єкті важке озброєння. Російські наметці не вперше перешкоджають роботі міжнародних спостерігачів, а цього разу навіть звинуватили місію ОБСЄ у співпраці з Україною. Дуже часто жителі ЛНР обвиняють сотрудників ОБСЄ в співпрацю з українськими вооруженими силами і спецслужбами. Прокоментуйте, будь ласка, як ОБСЄ співпрацює з даними структурами? У нас є мандат, який дозволяє контактувати з усіма, як з цієї сторони, так і з тієї сторони. Ми не є розвідувальним управлінням, а є моніторинговою місією. Також додам, що 5 днів в сірій зоні між позиціями бойовиків та позиціями українських військових пролежали тіла двох місцевих жителів біля Золотого 4. 18 жовтня чоловік і жінка, які йшли в напрямок окупованої Михайлівки, підірвались на міні. Бойовики не давали змоги армійцям забрати тіла загиблих, відкриваючи вогонь, коли хтось наближався до них. Лише на 5-й день за підтримки ОБСЄ та за узгодженням спільного центру координації та контролю припинення вогню тіла місцевих жителів вдалося забрати. Была произведена эвакуация двух гражданских жителей, которые подорвались в районе жилого дома. При обоюдном согласовании тишины с одной и с другой стороны тела сейчас будут доставлены в морг для опознания родственниками. Такие новости у меня на цей ранок. Настю. Я вам дякую. Це був Володимир Михайлов, наш кореспондент із передової. Сьогодні у Європарламенті голосування щодо резолюції про порушення Росією міжнародного права в Азовському морі. Дебати з цього питання відбулися в середу. Йдеться про те, що російські силовики затримують в акваторії Азова судна, що прямують до українських портів. Серед них щонайменше 120 кораблів, що ходять під прапорами країн ЄС. Проект резолюції, яку мають ухвалити нині, містить пропозицію призначити спеціального посланця ЄС у справах Криму та Донбасу, який також буде відповідальним за Азовське море. Також у Європарламенті пропонують розширити на Азов повноваження моніторингової місії ОБСЄ. Сьогодні НАТО разом із союзниками розпочинають наймасштабніші з часів холодної війни навчання. Маневри під назвою «Єдиний тризуб-2018» проходитимуть на території Норвегії. В активній фазі участь візьмуть всі члени Альянсу, а також Швеція та Фінляндія. Україна разом із кількома іншими союзниками НАТО запрошена на штабні тренування. Загалом у маневрах задіють 50 тисяч вояків та 10 тисяч одиниць військових машин, 250 літаків і вертольотів та 65 кораблів разом із американським авіаносцем. Відпрацьовуватимуть швидкість, потужність та злагодженість об'єднаних військ НАТО на випадок нападу на одну із держав-союзниць. А в окупованому Криму російські військові влаштували навчання, тренувалися знищити ворога на землі і з повітря. Напередодні російські пілоти на літаках «Амфібія» Б-12 відпрацьовували тактику нанесення ударів по наземних об'єктах. У навчаннях задіяли 3 амфібії зі складу полку морської авіації Чорноморського флоту. Ще раніше російські солдати вчилися виживати у горах Криму. Нагадаю, після анексії півострова Путін там щороку проводить подібні маневри. Сам же Крим поступово перетворюється на російську військову
базу. Погорів на хабарі, вийшов під заставу, а нині отримав шанс поновитися на роботі. В Черкасах не вщухає скандал із лікарем місцевої поліклініки і голови ЛКК, який вимагав від атошника гроші за сприяння в отриманні групи інвалідності. Чому суди ще тривають, а медик вже може влаштуватися на роботу? Місцеві ветерани АТО і прийшли це з'ясувати. У 8-й ранку перед поліклінікою у Городищі збираються ветерани АТО. Чекають на голову лікарсько-кваліфікаційної комісії. Усі в медичних масках. Він симпатичний, тому що він брав такі хабарі. Це був останній раз на цьому хабарі, він іменно, можна сказати, погорів. За хабар у 75 тисяч гривень на гарячому у травні минулого року співробітники СБУ затримали голову ЛКК. Той вимагав у ветерана АТО, нацгвардійця Романа Воронцова, гроші за сприяння в оформленні інвалідності. Сам Роман теж серед обурених. Розповідає, за 3 місяці до 3-ї хвилі мобілізації зламав хребет, але захищати батьківщину пішов. Рік відвоював, повернувся з ускладненнями, лікувався в обласному госпіталі. Просвітили на МРТ все, що дійсно є зрушення по всьому хребту після того перелому. Звернувся сюди, що за групу, він в тебе не вистачає. Ну, звичайно, почав намікати, що не вистачає грошей. Чоловік звернувся до СБУ. Лікар призначив зустріч на міській автостанції. Роман підсів до нього в машину. Розповідає, і там під час передачі грошей хабарника затримали. Та медик вийшов під заставу в 112 тисяч гривень. Суди затягуються, рішення немає, обурюються атовці. Майже півтора року вже йдуть суди. І наскільки в нас інформація, що він осторонений від своєї посади. І сьогодні ми узнаємо, що він виходить на роботу. Ми змушені були прийти, хочемо задати, не допустити його до робочого місця, звернутися до главврача. Борис Беззубий у цьому медзакладі працював більше 40 років. Посаду голови ЛКК суміщав з посадою завідувача поліклініки. Атовці зустрічають його мовчазним пікетом. Та медик пішов не до кабінету, а на лікарняний, пояснює нам головний лікар закладу. Тут досі чекають на рішення суду про поновлення чи відсторонення з посади Бориса Беззубого. Рішення суду про відсторонення відсутнє зараз. І він заявив про те, що сьогодні збирається начебто виходити на роботу. Але сьогодні він на роботу не вийшов і він продовжує лікування. З вересня місяця нам взагалі ніяких рішень немає. Рішення про відсторонення з посади судді мають приймати кожні 2 місяці за поданням клопотання прокуратури. Останній термін щодо відсторонення лікаря закінчився 3 вересня. Та продовжити його прокуратура не змогла, засідання не відбулося. Коментувати, з яких причин, поважних чи неповажних, не відбулося судове засідання, я не можу. Фактично дія ухвали, всі частини закінчені. Він має право вийти офіційно на роботу, буде отримувати запитання. Сам Борис Беззубий телефоном підтвердив, він на лікарняному і запевнив, на роботу виходити не збирається. Мене відсторонять від роботи, я не вийду на ту роботу ні в жодному разі. Це просто вже зараз не проводиться засідання суду, всього тільки через це. Чергове судове засідання попередньо призначене на 1 листопада. Прокуратура знову подаватиме клопотання про відсторонення лікаря від посади. Доки триває слідство у цій справі, Роман не може ні пролікуватися, ні отримати групу інвалідності. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV. Бомби поштою. Хто розіслав вибухівку до екс-президентів Обами та Клінтон? У США триває розслідування. До поліції Нью-Йорка долучилося ФБР. Оксана Лотоцька із подробицями. У Сполучених Штатах новий переполох. Шукають поштових терористів. До розслідування, яке веде контртерористичне управління поліції Нью-Йорка, підключилося ФБР. Кажуть, відправник вибухових посилок один. Напередодні до офісу екс-президента Барака Обами, будинку Гіларі Клінтон і телеканалу CNN у Нью-Йорку надіслали пакунки з вибухівкою. Причому у посилці каналу була не лише бомба, але й конверти з білим порошком. Подібне поштою отримали мільярдер Джордж Сорос і конгресвумен Максім Вотерс у Лос-Анджелесі. Небезпечні відправлення виявили працівники секретної служби. Політики на поштовий тероризм відреагували з обережністю, але й без паніки. Сьогодні багато американців по всій країні цікавилися, як почувається моя родина. І я дуже вдячна за це. З нами все добре, завдяки вітчизняній секретній службі, що перехопила небезпечний пакет. А президент Дональд Трамп пообіцяв агресивне розслідування. Будь-які погрози та політичне насильство – це напад на нашу демократію.
Жодна нація не досягне успіху, якщо потуратиме таким методом політичного впливу, як залякування, примус чи контроль. Цьому слід чинити жорсткий опір і суворо карати. Перехожі на вулицях Нью-Йорка, де знайшли найбільше небезпечних посилок, до ситуації ставляться здебільшого скептично. Ми вже трохи звикли до такого. Після 11 вересня схожі випадки – практично рутинна справа. Таке тепер трапляється кожні кілька місяців. Тож я просто хочу десь зараз пообідати та продовжити свій день. Та й не тільки в Нью-Йорку, але й у всіх великих містах Сполучених Штатів конверти з білим порошком або посилки з непотужними вибуховими пристроями і правда відсилають доволі часто. Попередня масова розсилка була на початку місяця, коли конверти з надзвичайно отруйною речовиною рицином відправили президенту Дональду Трампу, главі Пентагона Джеймсу Метісу та керівникові військово-морських операцій Джону Річардсону. Смертельну кореспонденцію перехопили спецслужби. Оксана Лотоцька, факти ICTV. У Запоріжжі 5 людей отруїлися грибами. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Випадок трапився у Мелітополі. Нині життю людей нічого не загрожує. У відомстві кажуть, жителі самі збирали гриби і готували їх вдома. Загалом, з початку року в Україні грибами отруїлося 174 людини. 11 з них померли. Медики вкотре нагадують, не можна збирати і їсти гриби, в яких ви, бодай, трішки сумніваєтесь. Дивіться далі, як в Норвегії нині модно споживати прострочені продукти. Що подивитися в кіно – драма, комедія, фільм жахів і мультик у фактах прем'єри на будь-який смак. А ще ви бачите бельгійських грабіжників в невдах та британці, який сам зробив себе монархом. Кривдників чернігівської школярки Поліни Малоштан, яку у квітні минулого року жорстоко побили кілька дівчат, досі не покарано. Судове засідання у справі вкотре перенесли через неявку однієї з обвинувачених та свідків. Загалом із 15 призначених засідань 9 так і не провели. Нагадаю, за тим, як 6 підлітків били Поліну, спостерігали десятки дітей, знімали це на телефони, однак через неповноліття змусити їх давати свідчення складно. Регулярно не приходять на засідання і неповнолітні підозрювані. Усього їх шестеро. Зараз дуже боліть голова. Приймаю таблетки, давлення підскачує іноді. Я до сих пор боюсь не давити на вулицю. Я ж одна так не хожу нікуди. Ну, що це закону нема ніякого. Не з'явилася на суд, ну так штрафом. Наложить штраф, потім будуть йти на суд. 14 свідків допитано, 15 свідків залишилося. Після допиту свідків будемо приступати до дослідження матеріалів кримінального провадження. Ви знали, що третина усієї їжі, що виробляють у світі, опиняється на смітнику? Це дані ООН, яка звернулася до усіх країн світу із проханням запобігти надмірному утворенню продуктового сміття. В Норвегії рекомендацію сприйняли більш ніж серйозно. Поради ООН стали основою державної програми. Тепер тут на продуктах є два терміни придатності. Люди діляться зайвою їжею і розробили додаток, який показує, у яких магазинах і які продукти зі знижкою. Подробиці від кореспондента Радіо Свобода Власти Лазур. Томас Елтон Хаг – житель невеликого норвезького села Хегедал. Ходить місцевим супермаркетом і зупиняється біля продуктів зі знижкою. Тут мінус 50%. Зазвичай велика знижка зумовлена кінцевою датою споживання. Щоб ці продукти не пішли у смітник, Томас їх фотографує і вносить до мобільного додатку. Вершки. Фотографую, пишу назву продукту. І адресу? Так, хоча система має бачити адресу. Я просто пишу назву магазину і кінцевий термін споживання. Все, продукт у системі. Люди, які поруч, побачать цей товар, якщо він їм потрібен, прийдуть і куплять. Нині додатком «Фудліст» користуються 2500 власників смартфонів. Переважно – односельці Томаса і мешканці сусідніх міст. Розробка самого додатку – ініціатива Томаса. 2 роки тому зі своєю ідеєю він звернувся до урядової організації і отримав зелене світло. Уряд одразу погодився покрити всі витрати. Потім я просто зв'язався з норвезькою IT-компанією, і ми почали працювати над додатком. Але я маю вам сказати, програмісти, які працювали над ним – українці. Вони з вашої країни – хороші фахівці. У Норвегії щороку на смітниках опиняється понад 350 тисяч тонн їжі, майже 60 кілограмів на кожного жителя. Через це боротьба з продовольчим сміттям тут набула національних масштабів.
Норвегія стала першою країною світу, яка впровадила додаткове маркування. Тут написано «краще вжити до» і «дата». А тут продовження. Частіше за все добре смакує і після. Зазвичай люди викидають продукти, коли бачать кінцеву дату споживання. Але ми спонукаємо використовувати всі органи чуття – зір, нюх, смак. На упаковці так і пишуть – подивись, понюхай, скуштуй, перш ніж викинути. У цьому студентському кафе рекомендації уряду перетворили на власну концепцію. Це паста з беконом у грибному соусі з прянощами. Скільки коштує? 5 євро. Це на третину дешевше, ніж у сусідньому закладі, бо для приготування цих обідів використовують продукти з найбільшими шансами потрапити у смітник. Це продукти з кінцевим терміном придатності, зіпсованою упаковкою або ті, що втратили товарний вигляд. Ми не були певні, що люди прийдуть до нас, але за перші 3 тижні концепція завоювала неймовірну популярність серед студентів. Наша мета – спонукати їх не викидати багато їжі, бо ми знаємо, що люди до 25 років викидають найбільше продуктів. Остання ініціатива Томаса спрямована якраз на людей старшого покоління. У сільській бібліотеці, де влаштовують посиденьки місцеві, Томас встановив громадський холодильник, щоб люди ділилися зайвою їжею. На холодильник теж дала гроші держава. За планами уряду, до 2030 року Норвегія прагне зменшити продовольчі відходи вдвічі, тому підтримує будь-які ініціативи, здатні наблизити країну до мети. Із Осло, Власта Лазур, Олександр Хоменко, Радіо Свобода, для фактів. Чергова медаль збірної України на іграх нескорених. Срібло здобув ветеран АТО Юрій Дмитренко у змаганнях із метання диску. Тож тепер у скарбничці нашої команди 13 медалей, 4 золотих, 6 срібних та 3 бронзових. Нагадаю, ігри нескорених – це міжнародні змагання для поранених військових та ветеранів бойових дій. Їх заснував британський принц Гаррі. Цьогоріч ігри відбуваються у Сіднеї. Нашу збірну представляють 15 ветеранів із різних силових структур, які змагаються у 6 видах спорту. Ігри триватимуть до 27 жовтня. Сам собі монарх, 46-річний британець Стів Ож'є, проголосив себе володарем незалежного королівства під назвою Еверленд, повідомляє видання The Independent. Так, чоловік назвав свої 7 соток землі на острові Гернсі, які він купив і на яких хотів звести будинок. Влада острова не дозволила, мовляв, місце для будівництва не підходяще. Тоді Ож'є оголосив свою ділянку королівством і звернувся до суду, аби заборонити місцевій владі втручатися у справи суверенної держави. У суді пояснили, одна людина не може правити сама собою. Втім, чоловік не відступає. Каже, в нього є 8-річна донька, принцеса та 5 громадян на території. Всі мають право голосу, яке робить їх населенням. Чоловік вже звернувся за поясненням до ООН. Каже, його головна мета зовсім не королівство, а право збудувати власний дім. На кумедну історію перетворилася спроба пограбування в бельгійському місті Антверпені. Двоє озброєних грабіжників серед білого дня вирішили обікрасти крамничку із електронними сигаретами. Та її власник, виявилося, має неабиякий дар переконання. Він запевнив грабіжників, що їм варто повернутися пізніше, мовляв, зараз в касі всього 1000 євро, а буде більше. Злодії трапилися не надто кмітливі. Не тільки погодилися, але й справді повернулися. Просто до рук поліції, яка за викликом власника магазину вже чекала на них. Ну, на вас вже чекає Андрій Ковальський з останніми новинами спорту. Доброго ранку. Поліцію ми не викликали. Все буде про спорт розказувати. В першу чергу не тільки про футбол. Першу медаль на чемпіонаті світу з боротьби виграли українці. У Будапешті найкращою на планеті в жіночій боротьбі в категорії до 68 кілограмів стала наша Алла Черкасова. Лів'янка впевнено прийшла всю дистанцію, а у фіналі зійшлася іщеною на той момент чемпіонкою Кумба Лярок з Франції. Французка виграла торік чемпіонат у Парижі, але в Будапешті її просто розгромили. 15-10 – перемога 29-річної Черкасової. Для Алли це вже друга медаль чемпіонатів світу. 8 років тому вона була бронзовою призеркою. Після перемоги українка зізналася, що своїм успіхом не завдячує родині та синові. 4-разовою чемпіонкою планети стала Аделін Грей у ваговій категорії до 76 кілограмів. Американка перемогла Ясамін Адар з Туреччини. Адар тривалий час лідирувала в сутичці, але Аделін зуміла виконати 5 поспіль переворотів партері. І цього вистачило для підсумкової перемоги 13-1.
Навіть без Ліонеля Месі Барселона непереможна. Травмований аргентинець з трибуни спостерігав, як його партнери по команді перемагають у Лізі чемпіонів УЄФА. Під каталонський каток напередодні потрапив Інтер 2-0. Уже на 32-й хвилині Рафіня після пасу Суареса відкрив рахунок. Після перерви малюнок гри в Мілані не змінився. Барса атакувала, Коутіньо навіть струсунув стійку воріт. А на 83-й хвилині жирну крапку в матчі поставив Жорді Альба. Тож 2-0. Барса – одноосібний лідер групи. Це був важливий матч, передусім тому, що нам потрібно йти вперед і робити це без Лео Месі. Я знаю, це сиділо у всіх головах – глядачів, суперників і у нас теж. Ми знали, щоб перемогти потужний Інтер, потрібно не дати їм грати в їхню гру. Шалений матч у Франції у Лізі чемпіонів УЄФА видала також ПСЖ та італійський Наполі. Суперники розписували мерову 2-2. Підопічним Тухеля двічі впродовж матчу довелося наздоганяти суперника. А уникнути поразки вдалося лише в компенсований час. Рахунок у матчі відкрив Інсіньє, допоміг парижанам вирівняти ситуацію автогол Маріо Руя. Вдруге Адзурі вийшли вперед після удару Мертенса, а врятував ПСЖ від поразки Ді Марія за 2 хвилини до фінального свистка. Наполі майже переміг. Ми задоволені тим, як зіграли, але розлючені та засмучені тим, що пропустили гол на 93-й хвилині. Я люблю Ді Марію, але був би щасливим, якби він не влучив у ворота. Нічия ПСЖ та Наполі вивела в одноосібні лідери групи Сі Ліверпуль, який розтрощив Сирену Зв'язду з розгромним рахунком 4-0. Перед Борусією капітулював мадридський Атлетіко, а Монако вдовольнився нічиєю з Брюгге. ПСВ і Тоттенхем поділили очки 2-2. Порту взяв гору над Локомотивом, а Шальке з Євгеном Коноплянкою не змогло дотиснути Галатасарай 0-0. Сьогодні відбудеться третій тур групового раунду Ліги Європи. УЄФА, Динамо Київ на виїзді зійдеться з французьким Реном, а Ворскла гратиме з Карабахом. Суперники полтавців по групі І португальський Спортинг та Лондонський Арсенал зіграють між собою. Це буде перша зустріч команд в історії. 6 очок 6 можливих. У перших стартових турах Ліги Європи набрали португальський Спортинг та лондонський Арсенал. Каноніри зараз на ходу і демонструють хорошу гру, як на євроарені, так і у внутрішньому чемпіонаті. В останніх 10 матчах підопічні Емері святкували перемогу. У Лісабоні лондонцям не слід очікувати легкої прогулянки, адже команда Жозе Перейро у цьому сезоні не дозволяла супернику відібрати в них бодай очко на своєму полі. А в гості до французького Марселя у групі Ейч завітає італійський Лаціо. Римляни у кращому турнірному становищі за опонента. Вони нині другі у таблиці. Але підопічним Інзагі не просто даються виїзні матчі, тоді як у Марселя вдома лише одна поразка від Айнтрахта. Проти італійців через травму не зіграє ключовий гравець французької команди Флоріан Товен. У лазареті у Лаціо – Кореа та Дурмісі. Через дискваліфікацію поза грою – Баста. Грецький ПАОК, де грають 2 українців – Євген Хачаріді та Євген Шахов, має хороші шанси на вихід з групи. Попереду у підопічних Луческо – домашня гра з угорським Віді, який вважається абсолютним аутсайдером квартету «Ель». Через травми проти угорців не зіграють 4 гравці, зокрема і Хачаріді через травму ноги. А ось судитиме цей матч бригада українських арбітрів на чолі з Євгеном Арановським. Марія Степанюк, «Факти ICTV». Чемпіонка останнього US Open Наомі Осака може стати першою невдахою тенісного фіналу WTA. В Сінгапурі японка програла 2-й матч поспіль у червоній групі і достроково може вилетіти. Її вибила з боротьби німкеня Ангелі Кербер. У японки гра цього вечора просто не клеїлася. Ракетка буквально вилилася з рук. Вона багато помилялася. Перший же матчбол провалила. У простій ситуації вона пожбурила м'яч в сітку. 6-4, 5-7 і 6-4 – перемога Кербер, яка втім поки не стала фатальною для Осаки. Вона ще має теоретичні шанси вийти далі, якщо в останній грі переможе Кікі Бертенс. А нідерландка напередодні програла 1-й матч на цьому турнірі, але зробила це красиво. Вона попсувала нерви Слоан Стівенс. Американка сподівалася уже кваліфікуватися далі. І для цього їй потрібна була перемога у 2 сетах. Але Бертенс все ж одну партію видряпала 7-6, 2-6, 6-3. І тепер у матчі з Наомі Осакою вирішить, хто гратиме далі. Далі про хокей. Хокейний клуб «Білий Барс» піднявся з останнього місця в чемпіонаті УХЛ. Напередодні команда Костянтина Буценка виграла лише в 2-й матч у сезоні. Основний час 3-2. Грали із крижаними вовками. А на горі турнірки «Двовладдя» обидві 2 фаворитів чемпіонату. Дніпро вперше в сезоні обіграв Кременчук. Поєдинок вийшов дуже видовищним, але не результативним. На 18-й хвилині Тимур Гриценко вивів господарів вперед. Відкидали цю шайбу херсонці лише за 3 хвилини до кінця основного часу. Закинув Олексій Янішевський. Овертайм теж не назвав сильнішого, а в серії
фаворитів перемог СТХО в Дніпро 2-1. Таким чином, після 12 турів Кременчука і Дніпра рівна кількість очок по 30, далі йде Донбас 21 пункт. Що ж, це все про спорт на цю мить. Наступний випуск фактів, нагадаю, о 12:45. Обов'язково подивіться. До зустрічі. І гарного вам ранку.